Так, і відповідно, також я розповім про особливості методу моделювання молекули ДНК і приклади застосування, конкретні приклади застосування. Отже, ну, я думав, з чого розпочати, що розпочинається цей метод, метод молекулярної динаміки. І виявляється, що, ну, власне кажучи, оскільки цей метод він ґрунтується на тому, що розв'язуються класичні рівняння Ньютона, то якраз саме Ісаак Ньютон він був тим, хто заклав основи по суті цього методу. Тобто він сформулював другий закон Ньютона, рівняння руху. І, власне, це є той метод, який використовується в молекулярній динаміці. І якщо подивитися на ці рівняння, то повністю розв'язується задача про рух частинок лише у випадку двох тіл. Це класична задача двох тіл. На жаль, вже для більшої кількості частинок розв'язати точно цю задачу неможливо. Ну і звичайно ж, що в часи Ньютона ці задачі вони були важливі для того, щоб пояснити рух небесних тіл. Власне кажучи, з дуже великою точністю цей рух був описаний за допомогою цього закону, другого закону Ньютона і законів механіки. Ну і взагалі створилася така парадигма, що, ну, от, зокрема, П'єр Лаплас він сформулював таку думку про те, що якщо в певний момент часу задати координати та швидкості всіх частинок, то можна передбачити поведінку всієї системи в будь-який момент часу. І в майбутньому, і в минулому. Тобто це такий детерміністичний принцип, і він, ну, звичайно, мав підґрунтя, тому що насправді з рівнянь Ньютона випливає, що якщо ви задаєте ці координати швидкості, то ви можете далі все порахувати. Але виявилося, що все не так просто. Коли ви берете вже три частинки, то задача точно не розв'язується, і відповідно для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно вже застосовувати чисельні методи. І в цьому питанні ще Анрі Пуанкаре показав, що заклав такі певні основи теорії хаосу, тобто невеличкі зміни в початкових координатах і швидкостях, в початкових умовах, вони призводять до непередбаченої поведінки системи. І фактично це просто показує, що такий детерміністичний принцип він не працює, і задача багатьох частинок вона є надзвичайно складною. Ну, тут, от, зокрема, те, що стосується вже задачі трьох тіл, ну, це можна розв'язувати чисельно. І от фінський математик Карл Сандман показав, що розв'язок для такої задачі можна, в принципі, одержати у вигляді нескінченних збіжних рядів. Тобто це, ну, дуже-дуже складна така задача. Ну, звичайно, що для того, щоб розглядати багаточастинкові системи, необхідно застосовувати чисельні методи, і якраз тут стають в нагоді нам комп'ютери, які активно почали розвиватися, побудова яких активно почала розвиватися десь всередині минулого століття. Ну, можна там почати і раніше, там різні обчислювальні такі механічні апарати, але саме комп'ютер в тому розумінні, в якому ми можемо його представити, ну от він з'явився десь всередині минулого століття, і тут є своя певна історія. Але тут я хотів би навести
задачу конкретну, яка була поставлена на комп'ютері для розв'язання в Лос-Аламосі, це в Америці, в середині минулого століття, це 52-53 рік. І для того, щоб дослідити, задача була поставлена Енріко Фермі, він, ну, вирішив дослідити коливання струни, тобто коливання частинок, які зв'язані між собою пружинками, ну не пружинками, а такими нелінійними зв'язками. Там була квадратична нелінійність, інші нелінійності були розглянуті. І так це така пробна вважалася задача, і вважалося, що очікувалося, що має відбутися термалізація. Тобто всі моди, вони з часом повинні прийти до того стану, коли кожна мода буде мати однакову силу, ну, приблизно однакової сили будуть вони, і все це, всі ці, вся ця енергія, вона розподілиться по цим модам. Ну, це згідно з ергодичною гіпотезою. Але виявилося, що не все так просто. Виявилося, що з часом відбуваються квазіперіодичні рухи. Тобто ось тут показана така анімація, яку ви можете побачити в Вікіпедії. Ось посилання з усією ліцензією. Тобто от синім це показано коливання струни без ангармонізму, а чорні частинки – це вже коливання, в яких є ангармонізм. Ну і як ви бачите, що з часом відбуваються такі збурення, але поступово ці коливання, вони повертаються до свого початкового, так би мовити, стану. Ось тут показано внизу на графіку, як збуджуються моди, і тут видно, що ніякої термалізації не відбувається. Ну, це був неочікуваний результат. Ну і тут треба сказати, що над цією задачею працював Джон Паста, Станіслав Улам. Станіслав Улам – це математик зі Львову. Він народився в той час, це була Польща. Ну, зараз Україна, можна вважати його українським математиком. І також Мері Цінгу. Ну і зараз ця задача, вона називається задача Фермі Улама Паста Цінгу. Ну, довгий час вона просто називалася задача Фермі Улама Паста, але з 2008 року віддали належне Мері Цінгу, яка теж працювала над цією задачею, і зараз правильно саме так цю задачу називати. Виявляється, що проблема термалізації цього ланцюжка, вона дуже глибока і досліджується і зараз насправді. Я пам'ятаю, коли був в 17-му році у Львові на конференції, присвяченій пам'яті Станіслава Улама, то були доповіді, які були присвячені дослідженню задачі Фермі-Паста Улама-Цінгу, і вони досі є актуальними. Виявляється, дуже багато залежить від того, яка нелінійність закладається. І зрозуміло, що нелінійність, яка сила цих констант і так далі. Виявляється, що задача дуже-дуже складна, і звичайно, що тут центральну роль відіграють якраз числові методи. І по суті, ця задача, це от була така, ну, перша задача молекулярної динаміки. Які закладаються алгоритми в основу молекулярної динаміки, я коротко розповім, далі трошки буде детальніше. Спочатку закладаються початкові умови, тобто в початковий момент часу задаються певні координати швидкості, і далі розраховується положення атомів в наступний момент часу.
розраховуються положення, розраховуються швидкості. І для цих положень, вже нових положень, розраховуються сили, які діють на дану частинку. Сили задаються потенціалом взаємодії. Ну і знаючи силу, відповідно, масу частинки, розраховується прискорення. І далі визначається положення, нове положення частинки. Нове положення частинки і швидкість частинки. Ну і відбувається перехід до наступного часового кроку, і такий розрахунок відбувається стільки разів, скільки потрібно, тобто це стільки кроків, скільки вам потрібно для розв'язання конкретної задачі. Ну, зокрема, задачі Улама Паста Цінго було лише 1000 кроків, це небагато, це дуже небагато, але для того часу, для тих комп'ютерів, які були, то звичайно, що це було, ну, це були складні задачі, які можна розв'язувати тільки чисельно на тих комп'ютерах. Ну, якщо подивитися, яким чином розв'язуються рівняння руху, то ці рівняння є такий відомий алгоритм, алгоритм Верле-Штормера. Ну, дуже часто його називають просто алгоритм Верле, але насправді Штормер цей алгоритм застосував ще до того, як це було зроблено Лу Верле. Ну і якщо подивитися іще глибше історію, то іще навіть до появи комп'ютерів цей алгоритм був застосований просто для того, щоб буквально на папері, щоб чисельно проінтегрувати рівняння. Це зробив Жан Деламбре. Ну, алгоритм цей полягає в тому, що є рівняння руху, ось вони тут записані, є деяка частинка маси m, на неї діє сила F. Ну і відповідно для того, щоб знайти положення цієї частинки в наступний момент часу, можна застосувати такий спосіб. Ось у вас є частинка в час, частинка в момент часу t плюс дельта t. Дельта t дуже мале, і якщо ви розкладете в ряд відносно дельта t, ну, по дельта t, то ви одержите ось такий ряд. Це ось перший член, це другий член, тобто dx по dt це у нас швидкість, d2x по dt це у нас прискорення, ну і далі вищі похідні. Те ж саме можна зробити і для положення частинки в попередній момент часу, тобто x від t мінус дельта t, і ми одержимо такий самий ряд, але тут у нас перед швидкістю буде стояти знак мінус, і перед третьою похідною теж буде стояти знак мінус. Якщо ми ці два рівняння додамо, то відповідно у нас взаємознищаться другий доданок і четвертий доданок. І ми можемо виразити положення частинки в момент часу t плюс дельта t через положення частинки в момент часу t і в момент часу t мінус дельта t. Тобто положення частинки в момент на кроці і плюс 1 виражається в цьому методі через положення частинки на кроці і на кроці і мінус 1. Ну, цей метод, він є метод інтегрування рівнянь руху, він є найбільш поширеним і використовується в методі молекулярної динаміки. Також слід зазначити, що дуже важливий такий алгоритм був застосований для молекулярної динаміки, як, ну, це періодичні граничні умови.
Проблема полягає в тому, що ми не можемо взяти дуже велику кількість частинок. Ну, наприклад, в ідеалі нам треба взяти кількість частинок, ну, порядка 1 моля, та це 10 в 23 степені частинок. Величезна кількість, зрозуміло, що розв'язання рівнянь руху навіть за допомогою сучасних суперкомп'ютерів такої кількості це задача дуже складна. Тут, ну, а тим більше всередині минулого століття, коли зароджувався метод молекулярної динаміки, тим більше тоді це було просто неможливо. І тут придумали такий метод. Це періодичні граничні умови. Тобто, коли у вас частинка, яка стикається з границею комірки, тобто обирається певний розмір комірки об'ємом V, коли частинка рухається і доходить до границі комірки, вона може з неї вийти і відповідно з протилежного боку в цю комірку заходить така сама частинка з такою самою швидкістю, і в результаті у нас в комірці залишається стала кількість частинок, і ефективно ми моделюємо таким чином систему нескінченного розміру. Тобто можна уявити собі, що у нас є така центральна комірка, яка оточена уявними комірками, які можуть обмінюватися частинками з центральною коміркою. Ну, цей алгоритм він був запропонований раніше. Тут ось наведені імена вчених: це Ніколас Метрополіс, це американський фізик грецького походження, Маршал Розенблас і Аріна Розенблас. Це подружжя, вони працювали разом над іншим методом, дуже важливим методом Монте-Карло. І саме для методу Монте-Карло вперше була запропонована такий алгоритм. Ну і далі він розвивався, особливо розвивався Маршалом Розенбласом, ну і взагалі весь метод. Ну, а його дружина Аріна Розенблас, вона була першою, хто написала код для алгоритму Монте-Карло. От така історична, так би мовити, місія. Ну і звичайно, що цей періодичні граничні умови вони широко використовуються і дуже-дуже є таким гарним способом для того, щоб вирішити цю проблему обмеженої кількості частинок, яку ми можемо взяти для розрахунку. Ну, для молекули ДНК використовуються комірки різної форми. Це можуть бути просто призми. Ну, ось тут показана комірка, така шестигранна, для того, щоб зменшити кількість молекул води, яка навколо молекули ДНК, щоб кількість молекул води була менша, то ми обираємо просто трошки іншу форму цієї комірки. Хоча, звичайно, що найпростіше це взяти прямокутну призму. Ну і цей метод, методи числового моделювання, які були на той час відомі, вони були застосовані вперше для розв'язання такої реальної системи твердих сфер. Це 57-й рік, це зробили Берні Альдер і Томас Вайтрайт. Вони зробили серію робіт, ну, перша робота 57-го року, де вони дослідили 32 кульки, які можуть стикатися, тобто це тверді кульки, потенціал твердих сфер, і подивилися, що відбувається з динамікою цієї системи. Це, по суті, була перша робота з молекулярної динаміки в тому розумінні, як ми розуміємо зараз цей метод. 57-й рік.
Ну, 32 кульки всього, тобто це дуже мала система. По нинішнім міркам це просто надзвичайно мала, але ну, от вони це зробили, і це був дуже важливий на той час результат. І далі, в 64-му році, вже більш реалістичну систему змоделював Рахман. Він використав потенціал Ленарда Джонса. Цей потенціал є надзвичайно важливим. Він широко використовується в методі молекулярної динаміки. І зараз він параметризується, і цей потенціал, мабуть, є найбільш часто вживаним для моделювання методу молекулярної динаміки. І Анізур Рахман, він змоделював рідкий аргон. Ось тут наведена радіальна функція розподілу для рідкого аргону. Ну і в його моделюванні вже було 834 частинки. Тобто це, ну, значно більше. Ну, звичайно, це не є величезна кількість, але це вже досить таки велика кількість частинок. Ну і це був такий наступний крок вперед. Слід зазначити, що в цей час, от я нагадую, можливо, це з попередньої лекції, що якраз в цей час були відкриті структури біологічних молекул. В 51-му році була запропонована структура альфа-спіралі білка. В 53-му році була запропонована структура подвійної спіралі молекули ДНК. Ну і це зробили вчені, я їх назву, це Джеймс Вотсон, Френсіс Крік. Вони, власне кажучи, і запропонували цю модель, але вони ґрунтувалися на експериментальних даних Моріса Вілкінса і Розалінди Франклін, які були надзвичайно важливими для того, щоб побудувати правильну модель. Ну і модель альфа-спіралі білка, над якою працювали хімік Лайнус Полінг, Роберт Коррей, Герман Бренсон. Ну, Лайнус Полінг просто мав фантастичну інтуїцію, він був геніальним хіміком, і він фактично за допомогою простих моделей запропонував таку, по суті, вгадав, ну, це, як можна так сказати, модель альфа-спіралі білка. Ну і на той час, це 50-ті роки, ну, не було таких можливостей для того, щоб робити це на комп'ютері, то робили це за допомогою звичайних конструкторів. Тобто, ось ви бачите, як збирають альфа-спіраль, модель альфа-спіралі, от Лайнус Полінг і Роберт Коррей, просто, ну, як звичайний конструктор. І цим самим шляхом пішли і Джеймс Уотсон, і Френсіс Крік. Ось їхня модель на цій фотографії. Вони просто замовили в Кавендішській лабораторії такі запчастини для молекули ДНК, ось буквально з металу. І таким чином вони працювали. Це величезна праця була. Тобто вони будували різні моделі, і в кінці кінців вони побудували правильну модель. У них такий був брейнсторм. Десь 2 тижні вони не вилазили з лабораторії, грубо кажучи, і це було в лютому 53-го року. І 28 лютого вони побудували подвійної спіралі, і потім вони написали свою статтю, яку відправили в Nature. Тобто, ну, фактично, вони виконували роль комп'ютера. Тобто, це може робити комп'ютер, ну, зараз, наприклад, але тоді вони, власне кажучи, своїми знаннями і своєю інтуїцією, яка є, по суті, теж результатом їх знань, вони побудували такі моделі. Ну і далі, звичайно, що метод молекулярної динаміки, він починав розвиватися, і вчені почали звертати увагу на те, ну, як же ж моделювати білки, як моделювати ДНК.
за допомогою цього методу, і буквально одразу ж в кінці 60-х, в 70-х роках почали з'являтися перші роботи на цю тему. І одразу ж виникло дуже багато питань. Це пов'язано з тим, що молекула ДНК, вона сама по собі не може розглядатися окремо від оточення, тобто окремо від молекул води, окремо від іонів металів. Вона може існувати виключно в тому середовищі, в якому вона знаходиться. Тобто подвійна спіраль, всередині якої знаходяться пари АТ, ГЦ, вони стабілізуються молекулами води, вони молекули води утворюють гідратну оболонку, яка є надзвичайно важливою для подвійної спіралі ДНК. І також, що дуже важливим, навколо є іони металів, які нейтралізують заряджені фосфатні групи остова подвійної спіралі. Без нейтралізації фосфатних груп за рахунок електростатичного відштовхування ця система не буде стабільною і просто розпадеться на два різні тяжкі. І тому ця особливість теж є надзвичайно важливою. І у зв'язку з цим, для того, щоб промоделювати цю систему в таких реальних умовах, обов'язково необхідно, окрім самих атомів молекули ДНК, також моделювати ще і воду, моделювати іони, взаємодію молекули ДНК з молекулами води з іонами, взаємодію між молекулами води між собою, між іонами і так далі. Це дуже складна задача. І тут внизу наведено ті іони, які яким використовуються в моделюванні, які є в природі, це іони натрію, калію, поліаміни, це молекулярні іони, ось це путрецин, спермідин, спермін. Також можуть використовуватися в дослідженні іони важких металів, рубідій, цезій і багато-багато інших іонів. Це є надзвичайно важлива така і окрема така галузь дослідження. За рахунок того, що система молекули ДНК є досить таки гнучкою, то під впливом зовнішнього середовища можуть утворюватися різні конформації. Це може бути А-форма, може бути Б-форма, Z-форма. Б-форма є природною, тобто це саме та конформація подвійної спіралі, яка утворюється в природних умовах, в умовах розчину. А-форма утворюється в умовах, коли зменшується кількість молекул води навколо ДНК, тобто ось подвійна спіраль переходить в таку форму, що вона по-іншому закручується, і всередині тут утворюється, якщо подивитися згори, з торця, то всередині утворюється така порожнина. Z-форма ДНК – це унікальна форма подвійної спіралі, вона є лівою. Тобто якщо А-форма і Б-форма – це праві подвійні спіралі, то Z-форма є лівою. Дуже довгий час вважалося, що Б-форма це є канонічна, природна, нативна молекула, яку треба досліджувати з точки зору біології, а все інше, А-форма і Z-форма, це є штучні випадки, які виникають в якихось екстремальних умовах. Але насправді з часом стало зрозуміло, що і А-форма, і Z-форма теж виникають в процесі функціонування молекули ДНК в живому організмі, і їх дослідження теж є надзвичайно важливими. Тому всі ці конформації, вони є актуальними з точки зору пояснення механізмів функціонування ДНК, і зараз інтенсивно і активно досліджуються. А перші роботи, такі, де вже молекула ДНК досліджується разом з молекулами води, з іонами, з'явилися в 80-х роках. До цього це все були спроби промоделювати молекулу ДНК в вакуумі чи в середовищі з певною дielектричною проникністю. І для тих задач, які ставилися
це було достатнім наближенням, але для того, щоб промоделювати саме молекулярно-динамічно цю систему, необхідно було включати воду. Воду і іони. І це от було зроблено в 80-х роках, от, зокрема, одна з перших робіт Петера Колмана, де було взято лише 5 пар основ. 5 пар основ – це половина, тут половина витка подвійної спіралі, виток подвійної спіралі B-форм. В B-формі складає 10 пар нуклеотидів, тут лише половина. Але ця структура, ось вона тут наведена, вона була промодельована в іонгідратному оточенні, тобто з молекулами води і з іонами натрію. Ну, тут молекули води не показані, тут показані ось іони натрію, от вони таким чином розподіляються на цьому снапшоті. Ну, але звичайно, що ці іони вони рухаються в системі і можуть займати різні положення. Ну, Петер Колман, він розробив пакет програм Amber і відповідно силове поле Amber, яке зараз є надзвичайно популярним в моделюванні молекули ДНК і білків і використовується дуже широко. Клаус Шультен, він це американський фізик німецького походження, він заснував такий потужний пакет програм NAMD, NAMD, який ми будемо в нашій школі, ми будемо саме спиратися на цей пакет програм. Він працював в університеті Урбана-Шампейн, і там зараз розвивається ця група, яка підтримує цей пакет програм і, відповідно, дуже-дуже активно працюють. Також слід згадати Германа Бренсена, який працював в університеті Грюнінгена і заснував пакет програм GROMAX. Це дуже потужний пакет, який використовується, можливо, ви про нього навіть чули і використовували, хто має досвід в моделюванні. Ну і зараз це є один з найбільш популярних пакетів програм. NAMD і GROMAX – це free software, тобто ви можете його використовувати безпосередньо без того, щоб платити за ліцензію. Ну, ви, звичайно, виконуючи ліцензійні умови, але це є безкоштовні пакети. Ну і в 13-му році була присуджена Нобелівська премія Левіту, Варшалу і Карплусу за їх внесок в розвиток багаторівневого моделювання складних хімічних систем. Ну, вони це вчені, які досліджували і білки, і ДНК за допомогою методів комп'ютерного моделювання, тобто тут все, і квантова хімія, і квантово-хімічні методи, і молекулярна динаміка, тобто це ну, такий широкий спектр методів. Ну і вони одержали дуже важливі результати, і за це були удостоєні Нобелівської премії. І Мартін Карплус, він є засновником відомого пакету програм CHARM, ну і відповідно силового поля CHARM. Мартін Карплус, він був науковим керівником Клауса Шультена, який потім розвинув свій пакет програм. Ну, слід зазначити, що числове моделювання біологічних молекул також розвивалося і у нас, в Україні, і в нашому інституті. Зокрема, тут слід згадати Олександра Сергійовича Давидова, який був директором нашого інституту, і він був дуже відомим фізиком-теоретиком, відомі на весь світ його результати з давидовського розщеплення, моделі ядра Давидова-Філіпова, тобто в дуже різних галузях теоретичної фізики він зробив внесок. Ну і, зокрема, він цікавився біологічними системами і запропонував свою модель
солітонну модель поширення енергетичних збуджень в білках. Ну, ця модель просто була таким імпульсом для теоретиків, для фізиків, для того, аби займатися саме біологічними молекулами, і також, зокрема, за допомогою чисельних методів. І в нашому інституті чисельними методами моделюванням займалися Віктор Антонченко, Валерій Ільїн. Вони моделювали воду, різні властивості молекули води, і тут їх результати набули світового рівня. Також вже безпосередньо з біологічними молекулами в інституті в нас працював Віктор Данілов. Він займався безпосередньо розрахунковими методами. Сергій Наумович Волков, ось наведена модель Сергія Наумовича Волкова. Це модель чотирьох мас для описання низькочастотних коливань молекули ДНК і конформаційної динаміки. І також інтенсивно розвивається методи молекулярної динаміки і інші розрахункові методи в Харкові, зокрема в Інституті радіофізики і електроніки Ганна Шестопалова, завідувач відділу біофізики. Ну, вони інтенсивно якраз досліджують саме молекулу ДНК різними методами. Ну і Ганна Вікторівна, вона виконувала свою дисертацію, кандидатську дисертацію під керівництвом Віктора Івановича Данілова. Тобто тут є така певна тяглість, певна школа. Ну і зараз в нашому інституті є лабораторія біофізики макромолекул, де ми досліджуємо молекулу ДНК різними методами. І методом молекулярної динаміки, і квантово-хімічними методами, і також за допомогою аналітичних моделей. Ну, це, власне, я хотів розповісти просто трошки про наш інститут. Ну, а далі, якщо більш конкретно про сам метод, то в цьому методі ключову роль відіграють, звичайно ж, взаємодії між частинками, між атомами. І тут слід розуміти, що що в цьому методі, ну, робляться, звичайно ж, певні наближення. Тобто, якщо ми запишемо енергію багаточастинкової системи, її можна представити в вигляді такого ряду. Тобто це є сума енергій парної взаємодії, тричастинкової взаємодії, чотиричастинкової взаємодії і так далі. Тобто схематично це можна зобразити на такому рисунку. Тобто, коли у нас є парна взаємодія, це пряма взаємодія між атомами. Тричастинкова взаємодія, вона не може бути описана вже в рамках таких парних взаємодій, тобто вона виникає виключно в системі, де є вже три частинки, ну і так далі. Чотиричастинкова взаємодія. Тобто це дуже-дуже така складна задача, якщо ми хочемо описати всі ці внески в енергію. Але в методі молекулярної динаміки використовується парна взаємодія. Є якісь розширені алгоритми, де включаються інші доданки в енергію. Але на практиці зараз, якщо ви візьметесь моделювати молекулу ДНК, то ви будете використовувати саме парні взаємодії. Це є певне наближення, і це треба розуміти. Це треба розуміти. Тобто метод молекулярної динаміки все ж таки це є модель, яка, ну, як і будь-яка модель, вона має певні наближення. Ну і відповідно, які потенціали використовуються при моделюванні молекули ДНК? Ну, тут слід враховувати, що в молекулі ДНК є атоми, які зв'язані між собою, відповідно. Є потенціали взаємодії, які описують хімічний зв'язок, є потенціали взаємодії, які описують зміни валентного кута,
потенціали взаємодії, що описують торсійні кути, і так званий improper torsion, тобто це вихід атома з площини. Ну, от якщо ви подивитеся у випадку такої системи, в системи чотирьох атомів, то от вихід центрального атома з площини, то є такий, вводиться спеціальний потенціал. Є також інші потенціали для описання взаємодії саме зв'язаних атомів. Ну, вводиться, наприклад, доданок Урі Бредлі, який додатково зв'язує у випадку атомів, які безпосередньо не зв'язані між собою хімічним зв'язком, ну, такий потенціал, який можна уявити собі як пружинку, яка от зв'язує цей атом з четвертим атомом. Ну, він інколи вводиться, але дуже часто працюють без нього. Ну, якщо подивитися на кожен з цих потенціалів, то потенціал хімічного зв'язку, він повинен задовольняти, ну, тим вимогам, яким має задовольняти саме хімічний зв'язок. Ну, це от малі амплітуди зміни довжини, там, це мають бути там певні відстані рівноважні для кожного хімічного зв'язку. Ну і відповідно, це можна собі цей потенціал уявити як, ну, от якщо ми розкладемо в ряд енергію відносно положення рівноваги. Перша похідна у нас буде давати нуль, оскільки це положення рівноваги. Ну і якщо ми будемо відраховувати енергію від енергії рівноважного положення, то у нас будуть доданки. Це квадратичний доданок, ну, кубічний доданок і так далі. В молекулярній динаміці молекули ДНК і білків використовується лише квадратичне наближення. Тобто тут потенціал хімічного зв'язку, він є, по суті, такий параболічний. І так само і у випадку валентного кута. Це теж параболічний потенціал. Проста така залежність, і відповідно, ну, простота, вона зрозуміла в цілому, але тут виникають певні проблеми, якщо ми, наприклад, розв'язуємо якусь задачу, де вимагається суттєве видовження хімічного зв'язка чи деформація валентного кута. Звичайно, що в цьому випадку вже таке гармонічне наближення, воно є дуже грубим. І тут уже необхідно враховувати ангармонізм, і тоді використовують інші потенціали, можна використовувати інші потенціали, і це, ну, для таких задач це треба розуміти. Але в цілому, якщо ми не піддаємо якимось екстремальним впливом молекулу ДНК, то достатньо, цілком достатньо саме цих потенціалів, вони працюють дуже добре, і саме вони імплементовані в стандартні програми. Потенціал торсійних кутів, ну, він має ось такий вигляд. Ну, перш за все, торсійні кути, що це таке? От якщо ви подивитеся на чотири атоми, які зв'язані між собою хімічними зв'язками, то відповідно, ну, атоми А, Б, С і Д, то відповідно відносно атомів Б і С може відбуватися обертання. Ну і можна ввести кут обертання, ось він тут показаний, це кут між площинами А, Б, С і Б, С, Д. Ну, цей потенціал є надзвичайно важливим для багатьох молекул. Ну, тут я наводжу молекулу спермідину, це є такий полікатіон, він має заряд плюс 3, і він дуже часто він присутній в живому організмі, і він взаємодіє з молекулою ДНК, і часто його моделюють. То от ви бачите, що тут є багато одинарних зв'язків, і відповідно тут можуть відбуватися обертання відносно цих
зв'язків, і тому торсійні кути тут працюють дуже добре, і цей потенціал є надзвичайно важливим. Ну і для того, щоб змоделювати його, ось вводиться в найпростішому випадку ось такий потенціал, це константа, силова константа, помножити на одиниця плюс косинус. Ну, в даному випадку, у випадку спермідину, це косинус 3 фі. І в результаті ось ви одержуєте потенціал з трьома ямами, з трьома станами. Якщо в такій формі, то це буде потенціал з однаковими потенціальними бар'єрами. Це, от, якщо дивитися, це от типово, це червона або чорна лінія. Це просто буде гармонічна така залежність, і потенціальні бар'єри будуть рівні. Ну, якщо взяти для такої молекули, то є три таких стандартних стани: це стан транс, ну, стани, для яких є мінімуми транс, тобто це коли ці атом А і атом Д знаходяться на максимальній відстані, і стан Гош плюс і Гош мінус. Тобто це при обертанні відносно зв'язка БЦ у нас ну, є такі рівновіддалені кути. Але також, якщо вам треба промоделювати з якихось міркувань систему, в якій є різні величини потенціальних бар'єрів, то ви можете це зробити, ввівши додаткові ще такі доданки різні константи. Власне кажучи, це і робиться в моделюванні, і таким чином параметризуються різні торсійні кути молекул. Підбір цих параметрів є надзвичайно складною задачею, і це є окрема така галузь діяльності для розробників, для тих людей, які безпосередньо працюють для розробки цих так званих силових полів. Тобто набір цих параметрів потенціалів, це називається силове поле. Ну і як правило, ці параметри використовуються вже готовими, тобто ми беремо силові поля, які вже існують, і використовуємо їх для моделювання. Звичайно, можемо брати свої власні параметри, розробляти з якихось міркувань їх, але це дуже-дуже така непроста задача. Ну, власне, на що спираються розробники при моделюванні, при розробці силових полів, при підбору параметрів? Звичайно, що це експериментальні дані. Перш за все, це коливання, це коливальні спектри. Дуже багато є даних про спектри різних сполук. Ну, тут, наприклад, наведені частоти коливань молекули води. Як відомо, молекула води характеризується трьома частотами коливань. Ось тут показані ці моди. Це от симетричний розтяг OH зв'язків, асиметричний розтяг. Ви бачите, це різні частоти. Коливання, які пов'язані з валентним кутом, тобто частота значно нижча. Ну і відповідно, користуючись цією інформацією, можна запараметризувати, наприклад, молекулу води. Для молекули води є дуже багато моделей, це може бути взагалі тема окремої лекції, і ці моделі вони враховують різні особливості, різні властивості води. Ну і також є багато інших частот, характерних частот. Ну, ось наведена ціла таблиця. Ну і в залежності від того, що нам треба запараметризувати, які хімічні зв'язки, в які вони входять сполуки, ну, ті частоти і обираються. Ну, це в такому спрощеному вигляді, тому що звичайно, що тут використовуються і квантово-хімічні розрахунки, і
багато-багато інших даних. Тобто це дуже такий складний і громістка робота з підбору параметрів потенціалів. Але ця робота, вона ведеться, вона продовжується вже, ну, більше 30 років, і силові поля вони оновлюються. Силові поля, про які я вже казав, це Amber, Charm, Gromax, багато інших. І відповідно ці параметри вони покращуються, і в результаті зараз ми можемо моделювати системи з дуже високою точністю для описання тих властивостей молекул, які ми хочемо описати. Ну, також, якщо йти далі, то є потенціали, які описують міжмолекулярну взаємодію, тобто ті потенціали вони описують взаємодію між атомами в молекулі. А також, звичайно, нам необхідно описати міжмолекулярну взаємодію. Ну і тут надзвичайно важливим є потенціал Ленарда Джонса, про який вже йшлося на початку. Він має ось такий вигляд. Тут є такі параметри, два параметри, як епсилон, це параметри, які описують глибину потенціальної ями. Ну, взагалі, цей потенціал, ось він тут наведений, він складається з двох частин: це відштовхувальна частина, це перший доданок R12, і притягальна частина, це другий доданок мінус R6. І ви бачите, що сума цих двох частин потенціалу дає потенціал з мінімумом. І цей мінімум він характеризується параметром епсилон. Положення цього мінімуму визначається параметром, ну, в даному випадку, RG мін. Ну і цей мінімум він буде різним для різних пар атомів. Ну, яким чином визначаються ці два параметри технічно вже безпосередньо в методі молекулярної динаміки на основі тих параметрів силових полів, які у нас є? Ось тут ви можете бачити табличку, в якій вказані параметри для конкретної молекули, молекули спермідину, параметри для потенціалу Ленарда Джонса. І для того, щоб розрахувати взаємодію між двома атомами, ну, наприклад, між атомом N та атомом N1, атом N ось він, атом N1 ось він знаходиться. Кожен атом в молекулі, в методі молекулярної динаміки, він має своє ім'я. Відповідно, ця взаємодія вона буде розраховуватися таким чином, що для цих атомів беруться параметри R-мін, визначається їх середнє значення, і потім, за середнім геометричним визначається значення епсилон, значення мінімуму потенціальної енергії. Тобто воно, ну, закладається саме таким чином. Ну, з якихось своїх міркувань саме так воно закладається при розрахунку параметрів в методі ЧАРМ, в силовому полі ЧАРМ. Але, ну, от я звертаю увагу на оці вирази, тобто це може бути і по-іншому. Тобто, наприклад, в Громаксі воно трошки по-іншому визначається. Але це залежить вже від того, яким чином вирішили самі розробники. Ну і також міжмолекулярна взаємодія, звичайно, вона розраховується за допомогою метода, це електростатична взаємодія, і тут необхідно враховувати взаємодію між зарядами. Ну, треба сказати, що кожен атом в методі молекулярної динаміки, йому присвоюється певний заряд.
Ну, тут наведена знову ж таки молекула спермідину для зручності, і, як ви бачите, для кожного атома присвоюється певне значення заряду. Ця молекула має сумарний заряд 3+, але ви не побачите, що, наприклад, на атомі азоту буде заряд плюс 1 чи на всій цій групі. Всі ці заряди вони розподілені таким чином, що в сумі вони дадуть заряд 3+. Але ну, цей розподіл він не є таким же однозначним, ну не те, що однозначним, а таким, яким би ми хотіли його бачити, а саме, що та саме аміногрупи вони будуть мати заряд 3+. Насправді тут для того, щоб одержати заряд плюс 1, то нам треба взяти, скажімо, аміногрупу і, скажімо, ще ось оцю групу CH2. Ну, це вже я просто розповідаю це до того, що знову ж таки, розподіл зарядів за атомами є дуже нетривіальною такою задачею. І тут знову ж таки це є питання параметризації силового поля. Це розробляється, це дуже-дуже така складна процедура. І підбір цих зарядів також це є дуже-дуже така непроста задача. Ну і всі ці заряди вони взаємодіють між собою, взаємодіють з зарядами молекули ДНК, з водою, і все це описується законом Кулона. Але проблема полягає в тому, що електростатична взаємодія є далекосяжною, і для того, щоб описати. Для того, щоб робити ці розрахунки, ну, відповідно, нам треба брати велику кількість частинок в цей розрахунок, ну, і це дуже-дуже ускладнює задачу, і це є певною проблемою. На практиці в молекулярній динаміці вводиться дві відстані, які трошки так би мовити, викривлюють потенціал Кулона. А саме це switching distance, тобто це відстань, на якій потенціал Кулона починає виключатися, і cutoff distance – це відстань, на якій це виключення потенціалу воно доходить до нуля. Тобто, починаючи з відстані cutoff distance, у нас взаємодія між частинками дорівнює нулю. Тобто ось є певне таке викривлення, але слід розуміти, звичайно, що електростатична взаємодія вона йде далі. І якщо ми так будемо рахувати, то звичайно, що це буде така певна похибка. Вона дуже невелика. Тобто, це основна взаємодія, звичайно, вона буде врахована і в цілому. Для певних задач цього достатньо, але якщо ми робимо довгу симуляцію, то ця похибка вона буде накопичуватися. І тут виникає проблема, яким чином це врахувати. Врахувати взаємодію з тими атомами, які знаходяться далі. Ну і тут використовується метод Евальда. Евальд – це німецький фізик, який запропонував такий спосіб підсумовування цієї задачі, і він виявився дуже ефективним. Цей метод полягає в тому, що ви розбиваєте цей ряд на дві частини, скажімо, от до cutoff distance ви розраховуєте заряди так, як вони є. А після цієї відстані ви переходите в Фур'є-простір і розраховуєте ряд вже в К-просторі, і там все робиться дуже добре. І відповідно таким чином ви можете вийти з цієї проблеми. Ну і звичайно, що в фізиці дуже багато систем, де необхідно розраховувати електростатичну енергію взаємодії. Ця проблема вона виникає, і тому звичайно, що
Цей метод він використовується досить широко, але саме для молекули ДНК, для моделювання методом молекулярної динаміки молекули ДНК, цей метод був використаний Ата Лаксоненом в 89-му році. І от якраз саме моделювання Z-форми молекули ДНК в розчині. От вони вперше застосували метод Ебельда. Ну, далі цей метод він був ще покращений і Дарден з своїми колегами запропонував такий ПМЄ-метод, який суттєво пришвидшує розрахунок електростатичних взаємодій. Ну, якщо подивитися на параметри силового поля, на те, яким чином вони задаються в вигляді файлів. Ці файли, ну ось вони тут наведені. Ну, от, наприклад, заряди на атомах, вони описуються, ну, це от нуклеотид, це випадку аденіна, ось тут вказується, які заряди на кожному атомі. Ось є загальний заряд мінус один, тобто на цьому нуклеотиді. Так воно має бути, тому що у нас кожна фосфатна група має заряд мінус один. Ну і тут вказується, які заряди на кожному атомі у випадку аденіна. Ну, також окремо вказується, які величини констант для хімічних зв'язків. Ну, от, наприклад, у випадку атомів це, ну, кожен атом, як я вже казав, має свій код, своє ім'я. Ну, ось тут воно присвоюється. Тобто, одна колонка – це атоми згідно з номенклатурою, а друга колонка – це назва атому відповідно до силового поля. Ну і тут вказується для кожного хімічного зв'язку між двома атомами вказується константа хімічного зв'язку, рівноважна відстань. Те ж саме робиться у випадку валентного кута, у випадку потенціалу Урі Бредлі, якщо він є, якщо він застосовується. Те ж саме робиться у випадку торсійних кутів, у випадку потенціалу Лінарда Джонса. Тобто всі ці параметри, вони задаються от в вигляді таких файлів, які потім далі використовуються для моделювання. Ну і на практичних заняттях Тетяна Бубан вам буде детально розповідати, як цим всім користуватися. Ну і для того, щоб ви на практиці опанували саме метод молекулярної динаміки, щоб ви могли ну, уявляли, як ним користуватися, і, ну, звичайно, що якщо це треба буде, то щоб ви його могли застосовувати. Ну, також слід сказати про те, яким чином вводяться термодинамічні параметри в методі молекулярної динаміки. Ну, перш за все, це температура. Температура задається кінетичною енергією N частинок. Кінетична енергія для N частинок, вона задається відповідно до розподілу Максвелла. Це на початковому кроці. Ну і далі, знаючи кінетичну енергію, ось таким чином, через таке просте співвідношення, ви визначаєте температуру. Те NDF – це кількість ступенів вільності. Кількість ступенів вільності визначається як 3N, тобто у вас на кожну частинку є 3 ступені вільності, мінус NC – це кількість зв'язків в системі, і мінус 3 ступені вільності, NCOM – центр of mass, тобто це 3 ступені вільності, які пов'язані з рухом центру мас. Ну, з центром мас тут взагалі окрема історія, це є теж у нас проблема молекулярної динаміки, тому що у вас вся система, вона може рухатися як єдине ціле, і під час моделювання у вас фактично
на кожному, ну чи не на кожному, а через певну кількість кроків у вас цей рух він зануляється. Тобто це є теж така проблема. Але є алгоритми, які це усувають, тобто це вже все відпрацьовано, так би мовити. Ну і слід зазначити, що є різні термодинамічні ансамблі, які використовуються в молекулярній динаміці. Якщо ви будете безпосередньо прямо використовувати, моделювати в молекулярній динаміці N частинок, то ви будете працювати в мікроканонічному ансамблі. Це ансамбль, в якому зберігається кількість частинок, об'єм і енергія. Але ну, це такий ансамбль, який, ну, взагалі-то кажучи, краще працювати в канонічному ансамблі, тобто він ближчий до реальної системи, і тут уже виникає потреба взаємодії з термостатом, тобто необхідно ввести термостат для того, щоб була стала температура, ну і тут уже у нас енергія не зберігається. Ну і для цього вводяться різні алгоритми, їх придумали і зараз активно використовуються різні вчені, вони назвали ці термостати, названі їхніми іменами. Це термостат Бренсона, Андерсона, Нозе Гувера, термостат Ланжевена, там використовуються рівняння Ланжевена в основі. Ну і також є баростати, ну от, зокрема, Перенела Рахмана. В баростатах фіксується не об'єм, а тиск. Тобто це НПТ-ансамбль. Теж широко використовується. Ну і на сам кінець, в якості прикладу, я хотів би розповісти вам деякі задачі, які зараз виконуються, які зараз робляться. Ну, зокрема, це задачі, які пов'язані з дослідженням взаємодії іонів металів з ДНК, інших молекул з ДНК, наприклад, молекул поліамінів. Ну, от, наприклад, тут наведений експеримент, який також змодельований методом молекулярної динаміки, де один ланцюжок молекули ДНК, тобто це експеримент з однією молекулою, прикріплений до великої такої полістирольної кульки, якою можна маніпулювати, можна рухати, можна її там розтягувати, вимірювати різні параметри, які пов'язані саме з молекулою ДНК. І в цьому експерименті було виміряно залежність кута закрутки молекули ДНК, тобто подвійної спіралі молекули ДНК, від концентрації солей металів. Ну, от, зокрема, це натрій, калій, рубідій, цезій, літій. Фантастичний експеримент і дуже детальне моделювання, ну і показали, що різні іони, вони по-різному закручують, мають різну силу закрутки цієї молекули, і, ну, от, і ці іони можна розташувати от в такому ряді, тобто це натрій, калій, рубідій, цезій, літій. Ну і якщо ви подивитеся на розміри цих іонів, то відповідно натрій він менше, ніж калій, рубідій, калій менше, ніж рубідій менше, ніж цезій, а літій він насправді найменший, він менше, ніж натрій навіть, але він стоїть в цьому ряді самим крайнім. І це пов'язано з тим, що іони літію, вони дуже сильно зв'язують молекули води, і в цій системі, в цій задачі вони, по суті, їх треба розглядати як єдине ціле з гідратною водою. І тому разом з водою вони вже будуть більше, ніж іони цезію. І тому якраз цей ряд він є справедливим і логічним. Також дуже цікавим і дуже важливим є експеримент. Це метод ядерно-магнітного резонансу, який показав, як вивільнюються іони металів, які взаємодіють з молекулою ДНК при взаємодії молекули білка з подвійною спіралі. Ну, це ось вже показана картинка з молекулярно-динамічної симуляції, яка була зроблена для інтерпретації цього
експерименту. Тобто це є одна робота. Робота 22-го року, я звертаю увагу, що всі ці роботи – це роботи 22-го року, це свіжі роботи. І це якраз, ну, саме є вершина, так би мовити, досягнень цього методу молекулярної динаміки. Також дуже важлива робота була зроблена в Інституті біофізики Макса Планка в Німеччині групою Надін Швірц, яка дослідила молекулу ДНК з різними іонами літію, натрію, калію, цезію, магнію, там, сурмі, барію і так далі, ДНК і РНК. Дуже детальні симуляції. Симуляції з дуже великою траєкторією, це мікросекунди. Я просто хочу, щоб ви згадали ті перші симуляції, які виконував для ДНК Петер Колман. Це симуляція 100 пікосекунд, 0,1 наносекунди. Тут вже більше 1000 наносекунд, тобто це вже зовсім інший масштаб часу. І відповідно всі ті задачі, всі ті проблеми, які пов'язані з так званим семплінгом, тобто врівноваженням, тут вони всі вже, ну так би мовити, більш-менш зрозумілі, і їх, ну, в тій чи іншій мірі ці проблеми вдається подолати. Дуже реалістичні симуляції. Ну, також в якості прикладу можу навести більш прості симуляції, які були зроблені мною для іонів натрію, калію, цезію, магнію. Для фрагменту молекули ДНК це траєкторія більше 200 наносекунд. Ну, це такий досить велика траєкторія, якої достатньо для того, щоб охарактеризувати взаємодію цих іонів з ДНК. Ось ви бачите, скільки води, це приблизно 8 тисяч молекул води, от кількість іонів, 22 іона в кожній такій комірці 22 іона, це відповідає кількості фосфатних груп в цій системі. Ну і ці моделювання, от я хотів би підкреслити, вони виконувалися у нас в інституті на обчислювальному кластері інституту і також застосуванням грід-інфраструктури, яка розвивалася також і розвивається в нашому інституті. Ну, результати показали, що іони по-різному взаємодіють з ДНК, тобто іони вони не є чимось таким, що рівномірно розподіляється навколо подвійної спіралі. Це вже зараз стало зрозумілим, і це вже доведено, що є певні сайти взаємодії, де іони застрягають і знаходяться довгий час. І це якраз саме було показано методом молекулярної динаміки. Я вважаю, без методу молекулярної динаміки ці результати показати було б дуже важко. Ну і тут показана імовірність, грубо кажучи, положення, тобто це імовірність, вона пропорційна кількості, середній кількості іонів в різних сайтах, в залежності від послідовності пар основ. Ну і, зокрема, отут показано, що іони вони знаходяться в вузьких областях жолобів подвійної спіралі, вони знаходяться досить довгий час. Ну і дуже важливим є те, що різні іони вони по-різному гідратуються. Тобто, окрім того, що іони взаємодіють з молекулою ДНК, вони також взаємодіють з молекулою води. З молекулами води. І це теж слід враховувати. Іони вони структурують навколо себе молекули води, і це структурування воно суттєво різне в залежності від того, які іони ми розглядаємо. Ось тут от наведено іон натрію, детально проаналізована, яка структура гідратної оболонки іону натрію, і як ця гідратна оболонка змінюється, якщо цей іон взаємодіє з ДНК. І виявляється, що у випадку іонів калію і цезію ці іони вони можуть легко дегідратуватися і пролазити всередину подвійної спіралі, взаємодіяти з атомами нуклеїнових основ,
А от такі іони, як натрій, магній, особливо магній, вони сильно гідратовані і вони можуть взаємодіяти з ДНК, з фосфатними групами через свої гідратні оболонки. Ну, на цьому рисунку тут просто показані такі снапшоти з молекулярної динаміки. Ну і тут видно, от у випадку іону натрію він зв'язує молекули води, але все одно виникають такі контакти, які можуть, ну, прямі контакти іону з ДНК, а є також от у випадку іону магнія ці контакти відбуваються виключно через молекули води гідратної оболонки. Іон магнію дуже сильно зв'язує молекули води. У випадку іонів калію і цезію, от вони за рахунок того, що можуть дегідратуватися, тобто вони не так сильно зв'язують молекули води, вони пролазять всередину подвійної спіралі. Це є дуже характерно саме для іонів калію, особливо для іонів цезію. Тому що вони залазять всередину жолоба і там знаходяться дуже довго. У випадку молекулярних іонів, ну, тут можна навести в якості прикладу симуляції, які були зроблені нами для путрицину, спермідину, сперміну. Це природні поліаміни, які взаємодіють з молекулою ДНК. Тут була так взята квазінескінченна така подвійна спіраль ДНК, тобто кінці ДНК були замкнені на образи в сусідніх комірках. Ну і траєкторії моделювання тут були значними, більше однієї наносекунди. Ну і в результаті було показано саме методом молекулярної динаміки, було виявлено, що поліаміни знаходяться в певних областях. Вони мають певну специфічну таке місце посадки на молекулі ДНК. І наш аналіз показав, що це пов'язано з тим, що в цих областях ширина жолоба стає вущою, тобто подвійна спіраль вона звужується, це відчувають заряджені поліаміни, і вони туди прагнуть, щоб там знаходитися і перебувають там значний час. Ну і відповідно можна зобразити взаємодію поліамінів з ДНК як такий процес, що вони приєднуються до ДНК позитивно заряджені іони з негативно зарядженим остовом ззовні. Потім вони заходять всередину подвійної спіралі, і вони там можуть рухатися. Це видно просто по симуляції. І знаходячи вже такий найвужчу область, вони там застрягають і знаходяться дуже довго. Ось тут показаний цей снапшот саме з молекулою спермідину. Тут поліаміни знаходяться сотні наносекунд, тобто фактично це дуже довго, це такий дуже стабільний комплекс. І відповідно це є надзвичайно важливим для розуміння біологічного функціонування молекули ДНК, впливу поліамінів на це біологічне функціонування, ну і також на інші процеси, зокрема процеси, які пов'язані з взаємодією різних спіралей, різних подвійних спіралей. Ну, це теж ми провели таке моделювання, в якому ми досліджували, яким чином будуть взаємодіяти між собою подвійні спіралі ДНК в присутності молекул поліамінів. Тут є така певна проблема, яка показує, що у випадку високої концентрації поліамінів молекули ДНК злипаються. Ну і ми провели моделювання для системи. Ось ви бачите, це досить така велика система, 140 анстрем в кубі, 22 пари основ, ну, досить довга така, дві довгих молекули ДНК. Ну і також були зроблені симуляції, в яких молекули ДНК були зафіксовані за допомогою спеціальної техніки, який називається Umbrella Sampling, для того, щоб можна було досліджувати розподіл поліамінів для молекул, які знаходяться на різних відстанях. Ну і в результаті виявилося, що таки дійсно ці молекули злипаються, як і показує експеримент, і виявляється, що в цьому випадку поліаміни виконують роль міжспіральних шилок. Тобто, от це снапшот, який демонструє, як поліаміни розподіляються навколо ДНК. А якщо, ну, подивитися, проаналізувати, як вони між собою з'єднують подвійні спіралі, то можна бачити, що
вони, так би мовити, фіксуються в жолобах молекули ДНК, в мінорному жолобі, і таким чином утворюється такий міжспіральний контакт, який ми називаємо крослінк, це зшивка. Ну і, власне, не лише ми, так теж називають цю структуру, яка утворюється саме за рахунок поліамінів. Ну, власне, я підходжу до кінця. Я хотів би сказати, що метод молекулярної динаміки, він широко використовується в моделюванні молекули ДНК, і зараз є дуже багато різновидів цього методу. Я вам розповів про метод класичної молекулярної динаміки, який використовується, коли ви розв'язуєте. Вибачте, да. Коли ви розв'язуєте класичні рівняння руху для кожного атому. Але є різні інші методи, є методи крупнозернистої молекулярної динаміки, про які вам розповість професор Франческо Ноччі з університету Кальярі. Це буде завтра на першій лекції. Також є методи, які пов'язують електронну структуру з атомістичним методом. Це от такий гібридний метод QMMM, Quantum Mechanics, Molecular Mechanics, і про нього вам розповість наш колега Олексій Здоровський. Зараз він перебуває в університеті Хельсінкі. Ця лекція буде в п'ятницю. І також конкретні застосування методу молекулярної динаміки, про них вам, а саме гідратна оболонка, як впливає гідратна оболонка на молекулу ДНК, розповість вам Тетяна Бубан завтра. І, звичайно, що всі ці розрахунки вони повинні виконуватися на комп'ютерах, на кластерах і, відповідно, про досягнення саме в цій області вам розповість Сергій Якович Свистунов, завідувач відділу нашого інституту. Отже, я на цьому завершую. Шановні колеги, якщо ви, будь ласка, задавайте запитання. Я якось так розповідав, можливо, в когось по ходу були запитання, можна було би їх задати одразу, ну, але маєте можливість зараз, будь ласка, я готовий відповісти. Так, будь ласка, Олександре. Дякую. Я хотів би поставити запитання на рахунок молекулярної динаміки. Тобто ви говорили, що з допомогою кластерів прораховуються, наскільки я зрозумів, траєкторії молекул. І хочу уточнити, тобто ми в кінці бачимо лише картинку, кінцевий там момент, чи можемо справді побачити відео, як і куди рухаються певні там молекули? Саме так, ми бачимо всю траєкторію, тобто ми одержуємо інформацію про рух кожного атома системи. Я не включав сюди відео, тобто я міг їх включити сюди, але я просто це не зробив свідомо, тому що є, скоріш за все, воно із-за швидкості інтернету не в кожного воно буде відображатися, і тому. Як показує мій особистий досвід, краще показати якийсь рисунок, ніж показувати відео. Але звичайно, що ми маємо по суті, як ви кажете, відео. Це є траєкторія. І от ця схема, яку я вам показую, як рухаються поліаміни навколо ДНК, це є по суті схема того, як рухаються ці от молекули, ось молекула поліаміну. Навколо подвійної спіралі. Це можна спостерігати. Це можна спостерігати. Це є, звичайно ж, перевага методу молекулярної динаміки. І коли ми працюємо з системою, то перше, що ми робимо, це ми дивимося, робимо такий візуальний аналіз.
Тобто ми дивимося, ну, хоча б, звичайно, щоб переглянути візуально там мікросекундну траєкторію, це надзвичайно така складна задача, це потребує дуже багато часу. Але тим не менше, це обов'язково треба зробити, тому що, ну, по-перше, особливо на початку, коли починається моделювання цієї системи, необхідно це робити, щоб, можливо, ви побачите якісь артефакти, які виникають у зв'язку з тим, що, ну, щось там закладено не так. Це можна просто візуально побачити. Звичайно, можна провести аналіз системи, можна там робити розрахунок РМСД, там інших параметрів радіальних функцій розподілу, вони це все виявлять, але візуально це буде теж видно, якщо якісь є проблеми. І також, звичайно, що якщо ви хочете побачити, як розподіляється поліаміни, наприклад, ну це велика молекула, і її дуже добре видно, і як вона поводить себе, якщо вона знаходиться, ну, наприклад, траєкторія 1 мікросекунда, 1000 наносекунд, і вона, наприклад, в якомусь сайті взаємодії знаходиться 100 наносекунд, то звичайно, що ви просто спостерігаючи за цією траєкторією, ви це побачите, і це, ну, буде дуже добре видно. Тому це звичайно, що робиться, і ви маєте повністю всю інформацію, ви маєте всю траєкторію. От, Олександре, я сподіваюся, я відповів на ваше запитання. Так, дякую. Так, добре, Олександр Миколайович, я бачив, піднімав руку. Віталій Миколайович, вибачте. Віталій Миколайович. Дуже дякую за цікаву лекцію. У мене два питання. А от якщо я задаю задачу знайти конформаційну таку аналіз зробити, тобто просторову структуру ДНК, для цього достатньо буде молекулярної динаміки чи якісь інші методи використовуються? І друге питання, значить, ну от я тут бачу студентів. Чи є у вас якось, можна долучитися до ваших досліджень, там, бакалавром, наприклад, зробити бакалаврський проєкт чи магістерський, такий от науковий проєкт, не просто там якось послухати лекцію руками, що зробити на комп'ютері, порахувати щось. Дякую. Дякую, Віталій Миколайович. Ну, по порядку відповідаю. Ну, перше питання стосовно того, чи можна досліджувати конформаційні трансформації методом молекулярної динаміки. Так, звичайно, можна. І тут треба розуміти, на якому масштабі часу ці трансформації знаходяться. Тобто, якщо це атомістичні, ну, якщо це масштаб часу порядка 1 мікросекунди, ну, в принципі, це можна побачити з допомогою атомістичної молекулярної динаміки. Якщо це масштаб часу вищий вже, тобто, ну, є такі трансформації, є такі конформаційні переходи, які вимагатимуть більше часу, то тут треба переходити вже там до крупнозернистої молекулярної динаміки, тому що, ну, це дасть можливість збільшити траєкторію, і відповідно це дасть можливість промоделювати. Але звичайно, що, ну, тут треба розглядати конкретну задачу, що ми хочемо подивитися, які саме конформаційні перебудови подвійної спіралі ДНК ми хочемо побачити. Тобто це, ну і, власне кажучи, для цього цей метод і є, тобто для того, щоб подивитися, що відбувається з молекулою, які фактори впливають на її динаміку, на її структуру. Тобто все це, звичайно, робиться. Є багато робіт, наприклад, перехід, БА-перехід дуже інтенсивно досліджувався за допомогою методу молекулярної динаміки. Тобто це все, ці всі задачі, вони є. Ну, а стосовно того, щоб студенти могли долучитися до наукової роботи, звичайно, ми відкриті. І, звичайно, що тут є задачі, які буквально, ну,
студенти, якщо є бажання опанувати цей метод, опанувавши метод, можна досліджувати дуже-дуже цікаві задачі. Ну, наприклад, це можуть бути задачі, пов'язані з дослідженням взаємодії різних молекул з молекулою ДНК. Ну, важливість цих задач, вона пов'язана з тим, що є різні активні молекули, які впливають на молекулу ДНК, це медичні препарати, і це така окрема галузь, де треба досліджувати, як безпосередньо взаємодіють ці молекули з молекулою ДНК. Або, наприклад, це можуть бути якісь, ну, барвники. От до нас звернулися наші колеги з Харкова з проханням дослідити, яким чином взаємодіє барвник певного типу, який вони досліджують для покращення методу ПЦР. Ну, є комерційні барвники, ну, вони взяли, покращили. Ну і виникає питання, яким чином, який механізм взаємодіє з ДНК. Ну і звичайно, що це є така пряма задача методу молекулярної динаміки. Ми зробили це. Ми зробили це, і це така, ну, цікава задача і безпосередньо задача методу молекулярної динаміки. Є, наприклад, задачі, пов'язані з взаємодією іонів металів з ДНК. Тут, ну, це моя, так би мовити, улюблена тематика, я найбільше займався, і тут є задачі, які пов'язані безпосередньо з фізикою, які, я маю на увазі, з такими фізичними моделями, які можна явно пов'язати, перевірити от за допомогою методу молекулярної динаміки. Тобто це вже залежить від того, чим студент хотів би займатися. Ну і, звичайно, задач дуже багато, і запрошуємо. Може, я прокоментую чуть-чуть друге питання, що, значить, зараз почалася вступна кампанія в магістратуру, і при Інституті теоретичної фізики працює кафедра Київського академічного університету, кафедра теоретичної математичної фізики, і якраз Сергій Миколаєвич працює на цій кафедрі. І, на мою думку, ті, хто хотів би продовжити або розпочати дослідження в магістратурі і дійсно залучитися до цікавих наукових досліджень комп'ютерного моделювання ДНК, і могли би поступити в магістратуру на кафедру теоретичної та математичної фізики. Дякую. Дякую вам, Віталій Миколайович. Ну, запрошуємо, будь ласка. Будь ласка, будемо раді бачити студентів. Так, ще бачу, піднята рука. Микола, будь ласка, задавайте запитання. Добрий день. У мене питання щодо структури ДНК. Тобто ви говорили, що існує права та ліва, але я не зрозумів, чому вони відрізняються. Та, чим це важливо для нас? А також щодо того, що вони бувають А, Б та З типу, наскільки здається, я пам'ятаю. Так, та З форми. І що вони утворюються в залежності від умов, тобто від умов, де перебуває організм, ви сказали, екстремальні умови, чи просто якісь аномалії, чи ще щось? Так, давайте я трошки роз'ясню. Я цей слайд трошки, так би мовити, ну, про нього мало сказав. Насправді тут для того, щоб відповісти так розлого на ваше запитання, тут можна прочитати окрему лекцію. Ну, А і Б форма подвійної спіралі ДНК – це праві подвійні спіралі, от, і вони, їх перехід Б-форми в А-форму, він відбувається, коли відбуваються зміни в гідратному оточенні молекули. Ну, власне кажучи, так була відкрита подвійна спіраль ДНК, тобто перші структурні дані, які були одержані експериментально, Розаліндою Франклін, вони були одержані в залежності від того, скільки води було в зразках. І вона побачила, що якщо води мало, то структура має одну форму, тобто X-ray image, картинка. Якщо води багато, то структура інша.
Це є B-форма. Вона їх так і назвала. Структура типу А і структура типу Б. І звідти воно так і пішло. А-форма, Б-форма. Тобто вони залежать від того, яке середовище навколо. Але ну, там як відбувається цей конформаційний перехід, тут треба детально розповідати про структурні елементи подвійної спіралі. Там відбувається перехід, конформаційний перехід в дезоксирибозі. Дезоксирибоза вона може знаходитися в С2 штрихендо і в С3 штрихендо конформації. І там оце от такий от перемикач. Якщо дезоксирибоза в С2 штрихендо конформації, то це буде Б-форма. Якщо вона перемкнулася в С3 штрихендо, то вся подвійна спіраль перейде в А-форму. У випадку Z-форми це є ліва подвійна спіраль, це єдина ліва подвійна спіраль. Вона утворюється за певної послідовності пар нуклеотидів. Тобто тут обов'язково необхідно, щоб пара щоб була фрагмент ДНК мав ГЦ пари, тобто в молекулі ДНК можуть бути чотири типи основ: аденін, тимін, гуанін і цитозін. Вони з'єднуються між собою попарно одневими зв'язками: аденін з тиміном, гуанін з цитозіном. І для того, щоб утворилася Z-форма, необхідно, щоб оці от ГЦ-пари, щоб вони повторювалися, щоб це був такий ланцюжок саме з ГЦ-пар. Це одна умова. І друга умова – це те, що оці іони, які знаходяться навколо подвійної спіралі, щоб їх концентрація була високою. Це друга умова. Тобто висока концентрація іонів, висока іонна сила і послідовність ГЦ-пар. І тоді подвійна спіраль переходить в Z-форму. Цей перехід в Z-форму він можливий. А от з приводу того, як це відбувається в клітині, то ну, зрозуміло, що високих концентрацій, там порядка там, 2-3 молей солі, таких концентрацій в клітині, звичайно ж, немає. І тому довго вважалося, що це є такий штучний результат того, що от в лабораторних умовах якимось чином заставили подвійну спіраль перейти в Z-форму, вліву. Але виявляється, що у випадку, коли ну, молекула ДНК вона досить довга, вона взаємодіє з різними білками, і за рахунок того, що при взаємодії з білками може виникати певне напруження, то це напруження може індукувати перехід подвійної спіралі в Z-форму. Це було зафіксовано, ну і десь на початку 2000-х, вже, так би мовити, десь років 20 тому, вже було чітко зрозуміло, що такі ділянки молекули ДНК, де вона переходить в ліву Z-форму, вони виникають в клітині. Тобто це є, ну, це є екзотика теж для клітини, але воно присутнє. Тобто, тут треба розуміти, що молекула ДНК – це молекула, яка ну, має дуже довгу історію. Тобто вона пройшла відбір, і всі властивості, які фізичні властивості, які є в молекулі ДНК, вони так чи інакше відіграють якусь роль. Тут немає нічого зайвого. Все зайве тут воно в процесі еволюції воно було відкинуто. Тобто тут кожна властивість молекули ДНК, фізична властивість, вона відіграє свою роль. І наша задача науковців зрозуміти, яку роль. Ми, власне, цим і займаємося. Дякую. Будь ласка. Ще запитання, будь ласка. А підкажіть, будь ласка, маленьке таке технічне запитання. З приводу використання загальної термінології, от молекулярна динаміка – це в публікаціях тільки парна взаємодія, і всі вище згадані вами програмні пакети використовують тільки парну взаємодію, так? Ну, є такі статті, я бачив, де розробляється і тричастинкова взаємодія. І це теж зветься парна динаміка, молекулярна динаміка, але
розширена. Ну, це так, так. Це теж зветься молекулярна динаміка, ну, але там просто ну, намагаються більш точно врахувати взаємодію. Але ну, тут ці роботи вони ведуться. Тобто, це не можна сказати, що це ніхто не робить, цього немає. Ні, ці роботи ведуться, але для такого широкого вжитку, тобто для того, щоб користуватися цим методом як таким інструментом, який вже є дуже добре апробований, і його використання, так би мовити, для даних об'єктів не викликає ніяких питань, то це от якраз парна взаємодія, силові поля, які ну, от відомі, от тут наведені от Amber, NAMT, Gromax, Charm. Це все парні взаємодії. Добре, дуже дякую. Будь ласка. Так, будь ласка, ще запитання, якщо є. Так, ну не бачу піднятих рук. Шановні колеги, ну ми вже трошки вийшли з програми, ми трошки пізніше почали. Але у нас запланований такий досить велика перерва, тобто ми можемо вільно, так би мовити, бути в програмі. Ну і зараз у нас за програмою є лекція Сергія Яковича Свістунова. Як я вже казав, Сергій Якович завідувач відділу нашого інституту і займається саме піклується про наш кластер, про наш ресурсний центр. І от якраз Сергій Якович розповість нам про те, які є досягнення саме в обчислювальні з точки зору обчислювальної техніки для різних застосувань, в тому числі і методу молекулярної динаміки. Я хотів запитати: ну, якщо є потреба, ми можемо зробити перерву. Я хотів би почути вашу думку. Так, ну. Якщо немає такої потреби, то давайте ми продовжимо. Сергій Якович, ви готові? Да, доброго дня. Я сподіваюся, мене чутно. Зараз я так, вас добре чути, видно. Можете запускати презентацію. Так, бачимо вашу презентацію в повному екрані. Все гаразд. Так, я перепрошую.